Ефірному годинку 14:00. Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Вербував та втягував українців у незаконну діяльність за кордоном. Одеські правоохоронці затримали підозрюваного 31-річного жителя Херсона. Як повідомляють в поліції, раніше судимий за шахрайство чоловік знаходив людей зі скрутним матеріальним становищем, обирав серед тих, хто вже вміє чи готовий навчитися керувати малогабаритними морськими суднами, далі переправляв їх до своїх спільників в одну з країн Європейського Союзу. Там за завербованих людей бралися експлуататори і залучали їх до праці, пов'язаної з перевезенням на яхтах нелегальних мігрантів. Тепер підозрюваному загрожує від 5 до 12 років за ґратами. Знепритомнів за кермом 71-річному водієві Нісан стало зле. Він втратив контроль над машиною та виїхав на зустрічну смугу. Там зіткнувся з автівкою Міцубіші. Аварія трапилась між 5 та 6 станціями Великого Фонтану близько 9 ранку. Водія Нісан забрала швидка. Іншому учаснику ДТП вдалося уникнути травм. Перше інфікування новим штамом COVID-19 Дельта Плюс зафіксували в Одеській області. Про це повідомляють в облдержадміністрації. Новий штам – це так звана мутована версія Дельти. Ці штами характеризуються більшою інвазивністю, коротким інкубаційним періодом і такою складною формою протікання з кисневою залежністю. Тому можна сказати, що ми повинні бути на готові відносно того, що може розпочатися, не закінчившись ця хвиля, розпочатись нова. Додам, за минулу добу коронавірус діагностували у майже 650 мешканців Одещини. Ще 23 інфікованих померли від ускладнень. До Чорного моря прямує американський есмінець «Арліберг». Незабаром співпрацюватиме з союзниками та партнерами НАТО в регіоні. Таке у соцмережах повідомляє командування 6-го морфлоту ВМС США. Раніше морський флот Франції сповіщав про навчання НАТО «Полярис-21». У них беруть участь 6 тисяч військових, 24 кораблі, 65 літаків та один підводний човен з Франції, США, Іспанії, Італії, Греції та Великобританії. Ймовірно, американський есмінець також візьме участь у навчаннях, додам, тим часом російське. Інформагентство повідомляє, за кораблями ВМС США в акваторії Чорного моря стежать сили російського флоту. За даними штабу ООС, збройні формування країни-агресора продовжують порушувати мінські домовленості на тимчасово окупованих територіях Луганської та Донецької областей. Патрулі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ зафіксували розміщення 18 одиниць військової техніки збройних формувань РФ. Лише за минулу добу російські найманці 9 разів відкривали вогонь по наших захисниках та двічі застосовували заборонене мінськими домовленостями озброєння. Апеляційна палата Вищого антикорсуду залишила без змін запобіжний захід співзасновнику компанії «Будова» Дмитру Дімарському. Він є одним із фігурантів одеської справи. Разом із мером Геннадієм Трухановим, бізнесменом Володимиром Галантерником та ще 14 чиновниками. Судді не порахували переконливими аргументи адвокатів про так звану бездоганну правову поведінку Дімарського і нібито неправильно розраховану суму застави. Тому якщо він не внесе майже 60 мільйонів гривень, потрапить до СІЗО до закінчення слідства. Ми не знайшли можливість зменшити або збільшити розмір застави, тому рішення з нашої точки зору не виглядало як на незаконному частині розміру застави. Інших доводів ми не сприйняли, ні сторони захисту, ні обвинувачення, тому рішення залишили в силі. Щодо обов'язків, ми це вирішимо питання в мотивувальній частині, щоб воно було зрозуміле для учасників. Зрозуміло, що рішення. Дякую.
техніка на поготові. В міській раді відрапортували про готовність до ожеледиці та обледеніння. Майже 150 одиниць техніки розчищатимуть вулиці міста в разі снігових заметів. Ще на початку осені закупили 22 тисячі тонн піску. Крім того, підготували 4 бази у кожному з районів, куди звозитимуть сніг, що накопичується після очищення вулиць. В этом году коммунальным предприятием «Городские дороги» переоборудовано 107 единиц техники. Также порядка 30 единиц техники переоборудовано другими коммунальными предприятиями, подготовлены для работы. Синоптики прогнозують, одеська зима буде не сніжною, тож хвилюватись немає причин. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині рівно.